На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, наразі позиційні бої тривають поблизу Кринок. Як повідомив військовий оглядач Олександр Коваленко, російське угруповання Дніпро, що оперує на цій ділянці фронту, дуже швидко збільшило свій потенціал. Насамперед, за рахунок кількісного приросту. Наприклад, у вересні кількість військових у угруповані Дніпро становило близько 60 тисяч солдатів. А станом на сьогодні це вже понад 74 тисячі. Причому основний приріст, більше ніж на 4 тисячі військових, припав на останні 3 тижні. Посилювали це угруповання за рахунок передислокації низки підрозділів із Запорізької області та тимчасово окупованого Криму. Тобто за принципом «десь прибуло, десь убуло». Іншими словами, звідки забрали, там ослабло угруповання. Крім того, в останні тижні ми бачимо дуже багато відео, присвячених вкрай успішній роботі наших дронів по російській техніці в районі Кринок. Танки та бойові броньовані машини знищуються там у режимі нон-стоп. Однак у той час, як роботу дронів камікадзе всі бачать, роботу артилерії ні. А вона так само робить свій внесок в анігіляцію ворога. Наприклад, ліс південніше Кринок вже давно став великою квітучою могилою для підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти та 104-го десантно-штурмової дивізії, особливо для підрозділів 328-го десантно-штурмового полку. Той рідкісний випадок, коли морпіхи та десантура знищувалися в єдиному пориві. Варто додати, що угруповання у більше ніж 74 тисячі людей, маючи розпоряджені весь спектр сили засобів, несучи колосальні втрати, не здатне впоратись з невеликими підрозділами ротного рівня з обмеженим функціоналом, що мають із підтримки лише артилерію та дрони з правого берега. При цьому командування угруповання екстрено і спішно збільшує його кількість за рахунок інших підрозділів, тобто ворог явно не справляється із ситуацією. Щодо доцільності операції, то лівий берег Херсонської області начебто має вигідніше становище перед правим. Адже тут немає повноводної річки, яка є перепоною для відступу, але є інший нюанс. Лівий берег Херсонщини має досить обмежену логістику. Повноцінних артерій трас не так багато, що забезпечують першу лінію лівобережки, зосереджені дуже близько одна до одної. Наприклад, Олешки залежать від трас Р-57 і Е-97, які розташовані трохи на південь від Заплави і переходять у дорогу Т-2206. Іншими словами, фізичне перерізання однієї з них або обох ізолюють Олешки. Що ж до Т-2206, то вона є не лише основною артерією по лівому березі до Нової Каховки, а ще й переходить до траси М-14, яка веде безпосередньо до Мелітополя. Фактично, сьогодні ми вже можемо констатувати відсутність контролю окупантами над дорогою першого рубежу Піщанівка, Козачий Лагерів, Кринки, Корсунка, Нова Каховка. А переміщення техніки ворога по відрізку дороги Т-2206 на південь від Козачих Лагерів і Кринок протяжністю близько 20 кілометрів є екстремально небезпечним заняттям для ворога. Зараз цей відрізок буквально осипаний знищеними БТР-82А, БМД-2, Т-62МВ і навіть ТОС-1 на Сонцепьок. За словами Коваленко, окупанти чудово розуміють мету наших військових, але перешкодити цьому процесу ніяк не можуть. Просіть свої кількісній і взагалі ресурсній перевазі. Тут я нагадаю, противник підсилив своє угруповання Дніпро, яке оперує на цьому напрямку, не тільки свіжою 104-ю десантно-штурмовою дивізією, а й 70-ю мотоцілецькою дивізією, плюс принаймні однією окремою мотоцілецькою бригадою. Це на додаток до військ 49-ї загальновійськової армії, які раніше входили до складу угруповання противника. Тому з формальної точки зору генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому, наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити, і чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконувати поставлене завдання. Він здатний відмовитися від того, аби вимагати у начальства собі ще додаткових сил і засобів. Від Теплинського у будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра за будь-яких обставин і при будь-яких умовах. У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сил і засобів, тому йому дадуть стільки, скільки він попросить. Звісно, у межах реальних можливостей російського генштабу. У цьому його становище цілком схоже і ситуацію, в якій зараз перебуває російське командування Південь, яке займається Авдіївкою. Просто тому, що Путіну потрібні перемоги. Найбільш досяжною російському військовому командуванні вважають Авдіївку. І диктатору зовсім не потрібні напередодні виборів якісь українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Тому очевидно, що вперті спроби ліквідувати їх з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завалять для цього Кринки паленим залізом та тілами своїх солдатів, так само, як і під Авдіївкою. На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни обидва напрямки, як Авдіївський, так і Придніпровський, важливі. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити собі у цьому відношенні не взяти
взяття Авдіївки, особливо зважаючи на обсяг втрат, ресурсів та зусиль, задіяних для цього, або розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай У-1, але оперативний. Це все цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське військове командування та військово-політичне керівництво, перетворивши Авдіївку та лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян. І от, зокрема, неподалік Кринок воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. Своїми досягненнями поділилися військові з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Зазначається, що за допомогою FPV-дронів було знищено БТР-82А, танк та піхоту противника. Також в районі цього селища наші захисники ліквідували 4 одиниці російської техніки. Про це повідомили бійці підрозділу аеророзвідки Flying School. Мова йде про БМД-2, БМД-4, БТР-82А та Т-72Б3М. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 34 російських окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 2 танки, 3 гармати, 1 човен, 1 комплекс відеоспостереження Муром-М та 4 бронетранспортери. А загалом за минулий тиждень лише за допомогою БПЛА воїни ЗСУ знищили 207 російських загарбників. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також в період з 18 по 25 грудня було ліквідовано 31 танк, 58 бойових броньованих машин, 6 самохідних артилерійських систем, 36 гармат, 44 вантажівки, 7 засобів РЕБ, 391 опорний пункт, 4 склади з БК та 4 міномети. Я хочу підкреслити, що 207 російських загарбників ми знищили тільки за допомогою БПЛА.